Друзі, привіт! А в цьому відео я розповім вам, як позбавитися від слимаків швидко та без усякої хімії. Зараз у цьому відео продемонструю, як це мені вдалося. Подивіться, увесь минулий тиждень у нас були дощі, а потім, коли вони скінчились, було дуже сиро. І в мене на городі розвелося тьма тьмуща слимаків. Вони за декілька днів погризли мою капусту, погризли мої баклажани, листя, самі плоди, а також напали на мої перці. Але вони навіть не здогадуються, що в мене є дієві засоби та методи, за допомогою яких я їх всіх знищу, а способів як позбавити ваш огород від слимаків. У цьому відео ви дізнаєтесь аж три. І перший саме дієвий засіб, як позбавитися слимаків на ваших рослинах, це відгородити їх від слимаків. Я це зробив за допомогою вапна. Як ви бачите, ось в мене росте капуста, яку я по колу обсипав вапном товщиною смуги десь 5 см. І це я зробив один день по тому. І подивіться, на цій капустині зовсім немає слимаків, тому що вони не можуть подолати цю преграду, тільки вони залізуть на вапно. Як тут же получать опіки не сумісні з життям. Далі у відео я все вам продемонструю. І це була експериментальна спроба. Я огородив усього одну капустину. А ось подивіться, капуста, яка росте рядом, вона вся в слимаках. Зараз на вулиці День слимаки не дуже активні, вони не люблять спеку і прямі сонячні промені. Вони залізли між листям капусти і у тіньку їдять її, тим самим знищують ваш врожай. Тепер трохи розповім о нюансах, як все ж таки правильно робити цю огорожу. Перед тим як розсипати вапно навколо ваших рослин, по-перше, біля корінневої системи зробіть углублення, і неважливо, яка це огородна культура: огірки, капуста, баклажани, перці це потрібно. Щоб потім було вдобно поливати ваші рослини, тому що вапно намочувати не треба, воно буде змиватися. А нам потрібно, щоб воно завжди було сухим. Також, якщо у вас за прогнозом погоди, намічаються затяжні дощі, то краще, поки вапно не підсипати, тому що дощі його змиють. І останнє, що потрібно знати, про використання вапна на ваших грядках. Вапно має розкислюючий ефект, а тому, що ми завжди використовуємо на своїх грядках азотні добрива, це закисляє нашу почву. Тому вапно вашим рослинам. Не зашкодить. То в мене була пробна огорожа. А тепер, щоб зекономити і не обсипати кожну рослину, я узяв і обсипав по контуру усю грядку, так набагато проще і дешевше. І тепер жоден слимак не пролізе. І ось я вам хочу продемонструвати, що коїться тут на грядці на слідуючий день. Подивіться, ось великий слимак хотів переповзти через вапно, щоб поїсти мою капустку, але не доповз і помер. А також, ось подивіться на цій капусті, яку я обсипав вапном, були також слимаки. Котрі, наївшись капусти, вирішили піти і поїсти інші мої рослини, але тут їх чекало коло з вапна. І вони також, не можуть через нього проповсти і гинуть на півдороги. Ось подивіться, це все слимаки, котрі вирішили, що зможуть пролізти через вапно. Але вони всі загинули. Тепер розповім про другий дієвий спосіб, як зменшити популяцію цих шкідників у вас на городі, і його краще використовувати з першим, коли ви огородили ваші огородні культури вапном. То слимакам все одно потрібно кудись лізти і щось їсти. А для цього потрібно зробити приманки. Беремо двохлітрову бутилку, відрізаємо від неї верхівку. Бутилка повинна бути такою, щоб влазила одна в одну, і щоб у вас вийшла ось така пастка для слимаків. Тепер нам буде потрібно звичайне саме дешеве пиво, і наливаємо пива таку кількість у цю пастку, щоб хоча б пів сантиметра був проміжок. Між горловиною бутилки та самим пивом. Коли ви наливаєте, утворюється піна, потрібно почекати, поки вона осяде, і довести пиво до потрібного рівня. Потім на кожній із ваших грядок, на яких орудують слимаки, потрібно з одного і з другого боку розмістити такі пастки. Для цього я. Викопую ямку і розміщую цю приманку пастку, в яку слимаки залізуть покоштувати пиво, а вилізти з неї вже не зможуть. Обов'язково встановлюємо її так, щоб її верхівка була на рівні з ґрунтом у вашій грядці, і потрібно розміщати такі приманки якомога ближче до ваших рослин, на яких орудує слимак. Щоб вони скоріше учуяли запах і прийшли її скоштувати, а так низько її я розташовую, щоб слимаки швидко могли в неї заповсти. А з другої сторони грядки я вирішив зробити. Більш легку пастку. Я узяв простий пластиковий стаканчик, також заглибив його у землю, щоб верхівка його була на рівні ґрунту у грядці, і залив його пивом. Як бачите, пиво налив, щоб на 1 см рівень пива був нижче за висоту стаканчика. Це потрібно для того, щоб слимак, котрий захоче його скоштувати, трохи зліз вниз, скоштував і сповз і упав сам в стаканчик. Таким чином, шансів у нього не буде. І такі пастки, як я вам і казав, треба розмістити по всіх ваших грядках з культурами, які вже ласують слимаки. Таким чином, розсипавши вапно навколо ваших огородних культур, взявши їх у кільце, ми позбавляємо доступу слимаків до ваших рослин. Але слимакам потрібно щось їсти, і вони можуть перекинутися на інші рослини або все ж таки будуть намагатися вилізти через вапно до ваших культурних рослин. А щоб цього не ставалося. Ми ставимо пастки приманки і заманюємо тих слимаків, які не можуть пролізти через вапно, у ці приманки, і знищуємо їх. А ось на наступний ранок я прийшов і вирішив перевірити, як працюють мої пастки. Як ми бачимо, там досить багато цих слимаків. І давайте подивимося. Як бачите, ця пастка добре працює. Слимаки, коли звалюються у пиво, потім з нього не вилазять. А ось та пастка, яку я робив з 2-літрової бутилки, вона також працює, але не так добре, як просто наливши пиво в стаканчик. Тому можете не заморочуватися. У виробленні таких пасток, а просто розміщуйте стаканчики, або ж повідрізайте від пластикових бутилок дно і установіть їх по своїх грядках. Але як ви бачите, цю грядку я ще не обсипав вапном, тому що хотів побачити наскільки добре ці пастки працюють. Але оглянув потім свої рослини і побачив, що на них ще є слимаки. Тому ці пастки працюють дуже добре, але якась частина слимаків, все ж таки йде більш їсти нашої огородної культури, чим скоштувати пиво у пасті. Тому з цього робимо висновок, що краще за все, щоб позбавити свої рослини від слимаків, встановлювати як пастки, а також і обсипати ваші грядки вапном. А також ще вам продемонструю третій варіант, котрий також допоможе вам. Позбавитися від слимаків. Як я вже і казав на початку відео, слимаки орудують на ваших грядках тільки вночі, коли їм не жарко і коли не світить сонце. А вдень вони тікають з грядки і шукають собі домівку. І вони її шукають неподалік від міста свого харчування. Тому я б вам порадив розкидати біля ваших грядок якусь дошку, або як у мене тут лежить куски керамічної плитки, під якою сиро і завжди темно. І вона повинна лежати якомога щільніше до ґрунту. Слимаки під неї пролізуть. І що ми робимо? Кожного ранку підіймаємо ці саморобні домівки для слимаків і знищуємо їх механічно. Або давимо, або збираємо їх у якесь відерце, в котрому можна розбавити пару ложок вапна і скидуємо туди слимаків. Вони швидко загинуть. Тому давайте зробимо висновок. По-перше, обов'язково потрібно огородити ваші огородні культури від слимаків. Це краще за все зробити вапном. Можна використовувати золу, але вона не така дієва. Також, як і шкаралупа від. Яєць. Слимаки через це добре пролазять, а через вапно ні. Потім потрібно розставити по городу пастки приманки, щоб знищити голодних слимаків, котрі не зможуть пролізти через вапно. А також розкидайте доски рядом з вашими грядками, по ним вам і ходити буде вдобно. А кожного ранку або в день, коли вже спека, підіймайте ці доски. І збираєте, а також знищуєте всіх слимаків. Таким чином ви збережете ваш врожай, і також не приміняючи ніякої хімії, ваш врожай буде корисний і екологічно чистий. Тому, друзі, кому інформація з даного відео була корисна, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписатись на мій канал, щоб не пропускати дуже корисні відео. Я вам бажаю чистого врожаю і гарного здоров'я. До зустрічі у нових відео!